Костянтин Будко – переселенець зі Слов'янська. Йому 19 років і він донор крові. Таку процедуру, каже, проходить вже вшосте. А почав здавати кров для батька, бо той захворів. Він серйозно захворів раком. Я намагався його врятувати. Також я дуже багато з ким спілкувався, щоб дістати кров. Але, на жаль, дуже багато людей пропонували свою кров за гроші лише. Але я знайшов добрих людей, мої друзі вже інші, вони допомогли мені грошами, щоб я змог купити батькові кров або знаходив людей, які могли йому її здати його для нього. Тато, згадує Костянтин, сам був почесним донором. Після його смерті хлопець продовжив здавати кров. Потім вже, як він, на превеликий жаль, оце помер 14 січня, я просто вирішив здавати кров для того, щоб допомогти людям. Ми зараз здавали кров, я дивився, можливо, я не знаю, комусь вона потрібна. Я сам був у цій такій ситуації, що розумію. Костянтин каже, мріє стати почесним донором крові також. Для цього йому потрібно здати кров ще 34 рази. Владислав Окулов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.